Європейському союзі готова пропозиція щодо використання прибутків від російських активів на користь України. Як пише агентство Bloomberg, цей варіант дозволить Україні почати отримувати прибутки від заморожених російських активів уже у липні. Коли пропозицію обговорять лідери ЄС і який механізм вилучення нині відпрацьовує наша держава, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко детальніше 25 тисяч євро. Саме стільки коштує один день утримання цієї яхти. Розкішне судно російського олігарха заарештували в одному з італійських портів на початку повномасштабного вторгнення. Продати чи конфіскувати її поки неможливо, тож обслуговування, а також зарплатню персоналу фінансують зі своїх кишень італійські платники податків. За два роки набігло аж 18 мільйонів євро. Утім, поки не знайдено рішення, як саме повернути ці кошти, яхта лишатиметься у порту, а італійський уряд продовжить оплачувати рахунки. Є купа таких яхт, які цікаві людям. Але з іншого боку, як розгортатиметься історія після закінчення війни, абсолютно незрозуміло. Приклад, як саме можна реалізувати таку яхту, імовірно покаже Київ. Агентство з розшуку та менеджменту активів оголосило про початок реалізації арештованої яхти Медведчука «Ройл Романс і у середу проведе перше засідання комісії з питань проведення конкурсного відбору організатора торгів. Кореспондентам ТСН вдалося зняти ексклюзивні кадри з цього судна однієї з найдорожчих яхт світу, арештованих ще у 2022 році. Вона вміщує 14 гостей та 22 члени екіпажу у каюті для гостей, яку дозволили зняти ТСН. Видно, воздоблені використані породи червоного дерева на стіні. Репродукція роботи французького художника Поля Гогена, оригіналу російському ермітажі на полицях. Книжки Генрік Сінкевич та Гете. Які ж механізми конфіскації російських активів, приватних та державних, існують нині. Голова аналітичного центру інститут законодавчих ідей Тетяна Хутор каже: механізми для приватних та державних грошей різні, і Київ має свою схему, щоб робити це без зайвої бюрократії. Україна придумала власний інструмент, яким чином стягувати такі кошти, але на жаль, інші країни не йдуть на такі спеціальні санкційні конфіскації. І вже в Україні за позовами Міністерства юстиції до вищого антикорупційного суду було стягнено активів на я думаю, що більш як орієнтовно до мільярду доларів. Якщо ми говоримо про інші юрисдикції, юрисдикції наших партнерів вони не запроваджують такі спеціальні санкції, вони їх просто блокують. Утім, блокування не означає, що заморожені активи зрештою не можна буде використати. Просто для цього знадобляться спеціальні інструменти, наголошують експерти. Один з таких способів, що стосується грошей держави-агресорки, нині обговорюють у Брюсселі. Єврокомісія пропонує передати Києву прибутки з заморожених російських активів. Йдеться про суму від 15 до 20 мільярдів євро. Спершу Брюссель хоче отримати від країн-членів принципову згоду на використання цих грошей. Висунути на розгляд пропозицію за прогнозами можуть вже цього тижня. Вже потім окремо єс. Пропонує вирішити на що ж саме підуть ці кошти. Катерина Федорченко, Валерія Ковалінська, Ігор Сірий, ТСН 1+,1.